Вітання кожному учню та кожній учениці, хто дивиться це відео. Мене звати Богдан Завидовський, я вчитель біології. Сьогодні ми продовжуємо вивчення біології, науки про живе. Ми дамо характеристику живому та перерахуємо його основні властивості, а також дізнаємось про стратегію сталого розвитку природи і суспільства. Як визначити, чи належить певний об'єкт до живого? Це доволі просто, оскільки існує 7 чітких критеріїв, кожному з яких одночасно мусить відповідати будь-який організм. Отже, перерахуємо їх. Перший критерій – це єдиний хімічний склад. Бактерії, гриби, рослини і тварини хоч і мають помітно різну будову, проте складаються з однакових класів хімічних сполук. Неорганічних сполук – води та мінеральних солей, та органічних – білків, вуглеводів, ліпідів і нуклеїнових кислот. Чи могли б ми жити, рости і розвиватися, якби продукти, що ми їмо, мали б зовсім інший хімічний склад? Навряд чи. Тому завдяки подібному хімічному складу можливий обмін речовин та енергії між різними організмами. Другий критерій – багаторівневість організації. Будь-яку живу істоту можна вивчати на різних рівнях організації життя. Цій темі був присвячений минулий урок, тому за бажанням не полінуйтесь його повторити. Третій – наявність обміну речовин або метаболізму. Так називають сукупність керованих хімічних реакцій, внаслідок яких організм одержує, перерозподіляє енергію, а також синтезує необхідні для власної життєдіяльності речовини. З їжі, яку ми їмо, ми отримуємо енергію, а з молекул, що містяться в ній, будуємо власні. Далі, четвертий критерій – саморегуляція. Живі організми мусять постійно підтримувати сталість певних параметрів життєдіяльності. Наприклад, у нас, у людей, як представників живого, їх дуже багато. Вони регулюються, так би мовити, автоматично. Зокрема, це значення температури тіла, рівня глюкози та кисню в крові, а також частота серцевих скорочень. А тепер уявіть, що наше тіло перестало регулювати хоча б один параметр, наприклад, рівень глюкози. При низькому рівні глюкози у крові у людини виникає відчуття сильного голоду, збільшення частоти серцевих скорочень, слабкість, запаморочення та надлишкова пітливість. При високому ж рівні відбувається порушення роботи багатьох систем органів, особливо кровоносних судин. Тоді у людини виникає потреба відповідально та постійно контролювати рівень глюкози у крові самостійно. Вона є у людей, які хворіють на цукровий діабет. Щоб перевірити рівень глюкози в крові, використовують спеціальний прибор – глюкометр. Тож наявність у живих організмів можливості автоматичної регуляції великої низки параметрів для забезпечення гомеостазу дуже полегшує їх життя. П'ятий критерій – подразливість. Це здатність реагувати на зовнішні або внутрішні впливи, зокрема для того, щоб розуміти, чи не несе загрози нам навколишній світ. Зверніть увагу, як кішка на відео реагує на звичайний огірок. Як ви думаєте, чому в неї саме така дивна реакція? Річ в тому, що її лякає форма огірка, який помилково сприймається кішкою за змію, яка зачаїлась поруч. Зокрема, завдяки подразливості тварина не проігнорувала можливу загрозу. Шостим критерієм є здатність до самовідтворення або розмноження. Живі організми вже давно б зникли, якби не мали такої властивості. На екрані зображено поділ бактеріальних клітин, як наслідок збільшується їхня кількість. Зверніть увагу, як швидко і часто вони діляться, та як стрімко бактерій стає більше. Один цикл поділу займає приблизно 20 хвилин, тому будьте обережні та мийте руки з милом, щоб захиститись від них. Останній, сьомий критерій – це здатність до росту та розвитку. Кожен з нас у процесі життя змінюється. Життєвий цикл окремої істоти – від її зародження до смерті отримав назву онтогенез, а розвиток виду шляхом еволюції – філогенез. На екрані зображений процес метаморфозу метелика – від виходу з яйця і до перетворення у дорослу стадію. За цей час він переживає багато змін. Проте, як би це дивовижно не було, це один і той самий організм. Перелічені критерії спостерігаються на всіх рівнях організації живого, як у одноклітинних, так і у багатоклітинних організмів, оскільки біологічні системи – це відкриті, впорядковані системи, що здатні до саморегуляції, самовідтворення та самооновлення внаслідок постійного потоку речовин, енергії та інформації.
Серед біологічних систем лише людина є тим єдиним видом, що неймовірно сильно змінює зовнішній вигляд планети. Тому вона має взяти відповідальність за її майбутнє. Для запобігання негативним викликам, що постають перед нами, сучасне покоління людей формує новий суспільний світогляд. Це стратегія сталого розвитку. Сталий розвиток означає таку модель існування суспільства, коли використання ресурсів природи не призводить до їх вичерпання або зникнення у майбутньому. Такий підхід не обмежує наступні покоління людей, що житимуть на планеті після нас. Звісно, зважаючи на серйозний антропогенний тиск та значні темпи використання ресурсів планети, світові держави задумались, а яким чином запобігти тяжким наслідкам незбалансованого природокористування. Ще у 1992 році в Ріо-де-Жанейро відбулась конференція з питань довкілля та розвитку. На ній були присутні представники більшості країн світу. На конференції ухвалили програму під назвою «Порядок денний на 21 століття». Цей документ визначив дві основні цілі, такі як висока якість навколишнього середовища і здорова економіка для народів світу, та другу – задоволення потреб людей і збереження сталого розвитку протягом тривалого історичного періоду. Вже у 2015 році Організація Об'єднаних Націй затвердила конкретний план досягнення сталого розвитку, який був викладений у вигляді 17 глобальних цілей та розрахований на 15 років до 2030 року. Глобальні цілі охоплюють економічну, соціальну та екологічні сфери життя. Їх недосягнення передбачає активну громадянську позицію та залучення кожної людини. Детально ви з ними можете ознайомитись у конспекті. Так, наприклад, є досить багато прикладів, коли навіть діти ставали агентами змін заради сталого розвитку. You're just a kid, but kids everywhere are working towards the global goals and changing the world for the better. A kid in Tanzania wrote to the president of the United States asking for help to get clean water to her community, and she succeeded. Vijana, tujiamini. Tukitoa sauti tunasikika. Mimi ni msichana mmoja. Sauti yangu ni muhimu sana. Окремо звернемо увагу на те, як саме біологія може допомогти у досягненні згаданих цілей сталого розвитку. Так, уявіть, що лише 200 років тому населення планети складало лише 1 мільярд людей. Зараз цей показник складає майже 8 мільярдів. Окрім того, середня тривалість життя на планеті значно зросла. Це стало можливим, зокрема, із розвитком прикладної біологічної науки. Відкриття антибіотиків та вакцин захищає людей від важких хвороб. Селекція, відкриття ДНК та розвиток генної інженерії дають змогу вирощувати більшу кількість їжі, зберегти врожай від шкідників та позбутись голоду у багатьох країнах. Біотехнології зробили доступними ліки для більшості людей. Гормон інсулін, який знижує рівень глюкози в крові, раніше виділяли з підшлункових залоз великої рогатої худоби. Це був важкий та дорогий процес, а ліків на всіх не вистачало. Зараз його отримують з генетично модифікованих бактерій, що робить інсулін значно дешевшим. Окрім того, такий метод дозволяє отримати його у значно більшому об'ємі та допомогти більшій кількості людей. Подібні факти говорять про неабияку актуальність біологічних знань у сучасному світі. Тож вивчайте біологію та не зупиняйтесь на цьому важливому шляху. Багато міжнародних організацій, наприклад, таких як Організація Об'єднаних Націй та Дитячий фонд ЮНІСЕФ, завжди надають можливості та підтримують реалізацію важливих проєктів. Це сприяє досягненню цілей сталого розвитку. Зокрема, традицією стало щорічне проведення найбільшого уроку у світі. Кожен рік у багатьох школах світу проходить урок, темою якого є одна з 17 глобальних цілей. Більш того, цей чудовий проєкт «Всеукраїнська школа онлайн» теж реалізує цілі сталого розвитку. Зокрема, це ціль номер 4 – якісна освіта. І за цей внесок у 2021 році проєкт був визнаний глобальним договором ООН найкращим в Україні у категорії «Суспільство». Отже, сьогодні ми вивчили основні критерії живого. Також ми дізнались про важливість біологічної науки у досягненні сталого розвитку суспільства. Які 17 цілей вас найбільше зацікавили? Та чи можете зробити щось саме ви для їх досягнення? А також як, на вашу думку, біологія сприяє досягненню глобальних цілей? Напишіть про це у конспекті.
На цьому наш з вами урок завершено. Тому дякую, що сьогодні були зі мною, та до зустрічі!